Три раунди по дві хвилини, нагадуємо, повертаємося клас Б. І саме в цьому поєдинку буде вирішена доля кубка. Одного кубка з трьох кубків сьогоднішнього. Да, ваговій категорії, в належній ваговій категорії, до 135 фунтів. І Катя демонструє нам, що зараз розпочнеться перший раунд цього поєдинку. Перший раунд першого фінального поєдинку сьогоднішнього вечора. Вагова категорія 61 кг, 200 грам. Клас Б, три раунди по дві хвилини. Артем так само починає свій поєдинок, як і перший поєдинок. Да, він провокує суперника, низька позиція, опускає нібито руки. Хоч і був нещодатний суперник. Так, ви бачили, він зразу контратакував. Блоук-кік зараз потужно атакував, займає начебто домінуючу позицію Юрій, однак... Однак бачимо, да, що... програє позиційну боротьбу і Артем. Не так просто буде дуже потужно ситуації. Наносить удари і по корпусу спочатку пробивав Юрій, і потім і бачили крюками, по корпусу, крюками він бив уже в голову. Небезпечно атакував Артем трикутником, і секунданти вчасно підказали Юрію. Ну, непогано розпочав цей поєдинок Юрій Миколюк. Ось ох, пропускає ще. Да, Артем зразу ж віддав, Артема. Наказав його, да, віддав йому початок цього поєдинка, для себе не вдалий. Зараз намагався провести ще одну атаку, але захищається добре. Кліч, ви пам'ятаєте, що Артем дуже хорошо саме в партері вигравав у Романа Колотіна в першому поєдинку. Ну, знову бачимо такий дуже зосереджений. Така 200% зосередженість. Ох, фронт. Дуже сильно зараз наніс удар ногою в корпус Юрій. Ну, такі удари, напевно, мають ще й психологічне значення, крім того, що вони приносять бали. Ну, не тільки, вони збивають дихання. Ні, ну, звичайно. Дивіться, який лоу-кік. Ну, так. Віддає позицію Артем. Юрій атакує, запускає ноги, розвертає до себе спиною. Зараз буде намагатися витягувати руки і обходить ногу Артем, контролює, бачите, зосереджений. Мені надзвичайно імпонує Артем. Ви бачите, він в усіх, от подивіться на його обличчя, він в усіх моментах поєдинка, в найскрутніших моментах поєдинка, він зібраний, спокійний, він бачить, і контролює. Він інтелектуал, він контролює свої дії суперника, видно, що він прораховує різні варіанти. Такі свого роду шахи у форматі фріфайту розіграє свого роду на майданчику. Він намагається не просто там десь за рахунок сили, фізичних якихось кондицій, витривалості, а намагається перш за все за рахунок голови. Ну, ще раз підтверджує думку, що фріфайт – це в першу чергу робота голови. Ну, звісно, що необхідно мати належні фізичні дані, функціональну готовність і так далі, але якщо мізки не включаються в роботу, ну, я скажу, що для спортсмена найголовніше мізки включати не на майданчику, а в житті, тому що вони зброя, у них в руках зброя, вони самі є зброя. Другий раунд, ох, дуже потужно з лівої, дуже кинувся, нокдаун, дуже кинувся, ну, звісно, добивати Артем. Дуже швидко, ви бачите, що не втратив саме здатність захищатися. Якби встиг нанести повторний удар, міг бути нокаут. Да, дуже швидко. Ну, і зараз він знову з лівою пропускає Юрій. Поки суперник відчайдушно намагається перевести в партер. Врятувати, знову з лівою пропускає. Однак віддає. Бачите, його влучний удар збив оцей атакуючий напор Артема. Пішла кров.